Вважається, що в пустелі війни квіти не ростуть навіть для переможців. І не всі герої на власні очі можуть побачити салюти перемоги. Та це ніколи не зупиняє по-справжньому мужніх і відважних йти на передову, аби власною кров'ю захищати кожен клаптик своєї рідної землі. Саме такими людьми є і ті, хто вступив до лав добровольчого батальйону міліції спеціального призначення «Херсон». Сила. Захист. Мужність. Витримка. Патріотизм. Ті, хто став до лав батальйону особливого призначення «Херсон», не прагнуть бути героями, а просто захищають найдорожче – батьківщину, рідних, друзів. Захищають кожного з нас. Наш батальйон готовий одним із перших разом з прикордонниками стати на захист кордонів нашої держави та виконати будь-яку поставлену задачу. Батальйон готов, всі патріоти. Таким у складі 50 осіб був щойно сформований батальйон. Такими завзятими, сильними і оптимістично налаштованими вони були у липні 2014 року. Їх слова справдилися вже у серпні того ж року, бо саме тоді вони і були відправлені до зони проведення антитерористичної операції на схід країни. Та повернутися з Донеччини судилось не всім. Олег Рибінський став до лав батальйону від дня його заснування. Він не прагнув бути героєм, а просто захищав найдорожче – батьківщину, рідних, друзів. Захищав кожного з нас. Олег не думав про себе. Понад усе, він хотів допомогти тим, хто засинав під звуки снарядів і прокидався від пострілів і залпового вогню. Тим, хто втрачав рідних і отримував поранення. Він переймався через те, що ворог не прийшов і у його рідні місця, тому, не роздумуючи, вирішив стати добровольцем. Мене б не зрозуміло, якщо б я залишився вдома на дивані, дивився телевізор. Мене просто б не зрозуміли, не рідні, не знайомі. Піддержують, переживають, звісно, ну, розуміють, що так треба. Завжди усміхнений і життєрадісний. Таким він був, таким навік залишиться у пам'яті рідних. Лише у пам'яті. Олегу Грибінському не судилося повернутися додому. 29 серпня 2014 року він героїчно загинув у Іловайському котлі. Вийти живими з Іловайського котла. Доля бійців, які мали вийти з Донецьк, Луганськ та Іловайськ залишаються найгарячішими точками на мапі. Район Іловайська залишається вкрай бої, тривають за контроль над робиться операція. На передовій зі сходу доповіли про те, що місто зачищене. Серпень 2014 року. На вулиці яскраво світить сонце, віряни святкують Преображення Господнє. А добровольці батальйона «Херсон» вперше вирушають до зони проведення АТО. І кожен з них обіцяє, що повернеться. Та доля вирішила інакше. Повернутися судилось не усім. Щойно прибувши на схід країни, батальйон одразу ж потрапив на передову. Вони відстоювали стратегічно важливі об'єкти та були відправлені до Іловайська. Там перебували недовго, близько тижня. Потім місто опинилося у оточенні. Ішли жорстокі бої, і керівництво штабу вирішило виходити з оточення. Згідно домовленостей, бойовики повинні були надати гуманітарний коридор нашим військовим і добровольцям. І вони пообіцяли, що коридор буде зеленим, гуманітарним. Та це була підступна зрада. Бо коридор виявився смертельним, не зеленим, а червоним від крові наших земляків. Сотні загиблих і поранених, та тих, чия доля стала невідомою. Олег Рибінський також понад рік вважався зниклим безвісти, але його побратими знали, що він загинув, та рідні все ж сподівалися до останнього. Все це час ми були в депосному місті в Іловайську, трималися. Вот. Він був снайпером, вот. Вів себе дуже-дуже достойно, в трудну хвилину завжди підставляв своє плечо, був дуже-дуже такий мудрий, правильний чоловік, дуже щедрий на помощь, на поддержку. Вот. Ну, в общем, был показателем. Таких людей идеально очень мало. Там много ребят погибло, там из этого автобуса буквально, ну, там их ехало человек 7 осталось. Ну,
буквально человека три вышли, а тоже с ранениями. Вот, а там, четверо ребят точно погибло. В этой группе был человек, который забрал уже, ну, уже у мертвого Олега удостоверение, чтобы оно не досталось россиянам. Вот, и он твердо утверждал, что он видел Олега погибшего. Вот, доказательство было удостоверение. Ну, так как там было месиво, там погибло не одна тысяча человек на этом выходе. Вот, реально не одна тысяча человек. Вот, поэтому пока все эти тела, очень много неопознанных тел, плюс у Олега там было ранение, ну, очень серйозне, то есть там опознати його реально було трудно. І ось прямий свідок тих подій. Саме він бачив бійця востаннє. Ігор Буша, побратим Олега Грибінського. Він розповідає, як готувалися до виходу, наскільки важко тоді було Олегу, оскільки він мав травму руки. Та це не завадило йому тримати бойовий дух. Виходячи з Іловайська, він мав свою вогневу позицію. Та коли їх транспорт було знищено вщент, під обстрілами довелось відходити полями. Саме тоді, як говорять свідки, він і загинув від мінометного обстрілу. Нас очень сильно обстреливали, то есть мы, ну как, приняли бой, вели бой уже, отстреливались от этого. И уже под вечер, когда прошли и, ну, начали собираться всех, кто выжил, была очень большая площадка, туда, наверное, несколько мин попало, очень большая площадка была выкашена осколками. И на этой площадке я увидел тело Олега. Там кроме него был еще и парень с миротворцев тоже. Ну, они попали, видать, под минометный огонь. Потому что его, ну, некоторые части тела поотрывало, и осколок прошел затылочную часть, попал в затылочную часть головы и вышел через нос. То есть голову пробило насквозь. Я как увидел его, знаете, в таком шоковом состоянии, начал кричать, Олег, хватать, ну, хлопцы, чтобы увидели, что, ну, я своими криками могу выдать их. Головой меня лицом упер, ну, в землю рыхлую, в основном успокаивали это. Ну и это что, да, и сказали, позабирайте удостоверение. В кармане, в брюках забрал у него удостоверение. И так вот мы уже... Потом уже вышли на край этого поля. Собралось нас 12 человек. С батальона «Херсон» только я один. Остальные все были батальона «Миротворец». Я бы его смог бы, наверное, и вынести, но довольно-таки в теле был. И мы же еще оставались в котле, с какой стороны наши, сколько к нашим идти, где находятся, мы не знали, поэтому точную карту, вернее, как потом уже спутниковую карту с интернета достал, обозначил, где именно тело находится. Удостоверение, когда мы приехали сюда, нас встречали, я отдал его отцу. Был град слез, как с моей стороны, так и с его стороны. Отдал, сказал, что сын погиб. Для рідних це були страшні слова, та все ж надія на те, що Олег живий, залишалась. Думали, що може то була не смерть, а важке поранення, і все ж він лишився живим. Дружина загиблого Марина Грибінська пригадує ті пекельні дні невідомості і говорить, що дуже хотіла б вірити у те, що він живий. Та сон, який їй наснився, забирав усі надії. Приснився мені так високо в небі, в такому яскравому світлі. Таке умиротворенне обличчя, і він сказав мені, ти прости, що я так возвращаюсь домой. Ну, тобто його вже не було. Ну, я зрозуміла, що так жива людина не може не снитися. Наснився мені те, що яскравим світлом залиті великі кімнаті, і я його гукаю, ходімо. А він каже, мені сюди вже не можна.
Пошуки продовжувались. Сестра бійця погодилась на ДНК-експертизу, та підтвердження не отримали. Співпадіння не було. І це подарувало рідним другу надію. Близько року дружина, батьки і діти перебували у пошуках та невідомості. А виявляється, Олег Рибінський був похований у Запоріжжі як невідомий боєць, просто під номером. Сім'я зниклого безвісти вже не витримувала такого випробовування долі і погодилась на другу ДНК-експертизу. І вона підтвердила слова бійців батальйону. Невідомий боєць, похований у Запоріжжі під номером 4043, і є Олег Рибінський. Протягом 2 тижнів його було перевезено на батьківщину. Поховати Олега вирішили у селі Кринки, що у Херсонській області. На похорон прийшли його бойові товариші, колеги, друзі. Майже усі, хто мешкає у Кринках, зібрались, аби попрощатись з загиблим. Усі його бойові товариші говорять, що таких добрих, цілеспрямованих і вправних людей, як Олег, надзвичайно мало. Говорять, що нет незаменимых. На самом деле они есть. Вот коллегу это относится в полной мере. Он реально был незаменимый. Во-первых, он был человек, мастер на все руки, знаете, золотые руки. То есть за что бы он ни брался, у него это выходило очень хорошо, максимально хорошо. Несмотря, он в батальоне мог выполнять любые функции. Как бойца, так обслуживал технику, готовил еду очень вкусно. То есть и у него на все хватало время, и для всех хватало время. Кроме того, что он еще успокаивал окружающих и вообще своим примером вот этого поддерживал моральный дух подразделения. Всегда жизнерадостный, никогда он, я не видел у него грусти, ни на лице, ни в глазах. Даже когда сидели под обстрелом, он всегда находил какое-то слово, анекдот из жизни своей, рассказывал чего-то такого интересного, заводил всех. Человек, который мог сделать из ничего все. Не стримують сліз сусіди Олега. Говорять, що він ніколи не лишався осторонь проблем інших. Завжди підтримає і допоможе. А ще говорять, що він був дуже скромною людиною, ніколи нічим не хизувався, хоча й мав золоті руки. Коли став до лав батальйону, також мовчав, не говорив про це, бо не хотів привертати до себе зайвої уваги. Він нічого не казав, це сім'я знала. От він не бігав з цим, не кричав, що от я йду. Ми вже знали, коли він почав їздив дуже часто в Херсон, і там були підготовчі ці заняття, і ми знали, що він іде. Про це він не кричав, не казав. Ні, це було рішення в їх сім'ї. Очі батька загиблого Олега Грибінського сповнені болем втрати. Недарма говорять, що немає страшнішого в світі, ніж смерті поховання власної дитини. І дійсно, скільки б не було синові років, яким би героєм він не став, а для батьків все одно він лишається їх дитиною. Він не терпів лжи і сам не міг обманювати. Просто органічно не міг обманювати. Це його больне місце було. Я йому казав, що треба трошки артистичним бути, і чуть-чуть ліво, чуть-чуть вправо, щоб якось в обществі бути своїм. А в нього дуже-дуже пряма така і лінія, і душа, і життя пряме. Пригадує, яким був у дитинстві і юності Олег Рибінський і його сестра Вікторія. А ще говорить, чому він зробив такий вибір. Чому не шкодував себе заради інших та до чого прагнув найбільше. Він пішов, от ми зараз дихаємо, ми просипаємося в своїх ліжках, ми бачимо своїх рідних, я їх можу потрогати, обняти, поцілувати. Це, ну, а це, в чому сенс життя? Ну це і є життя, треба цінувати найменше, тож ти прокидаєшся і бачиш, і чуєш, як вітер шумить, і бачиш, як сонце світить. От раді цього і він пішов. Я горжусь вообще своїм братом, я горжусь їм як мужчини. Я горжусь тим, що я за нього плохого слова не слышала.
Олег, молодший брат Вікторії, народився 3 липня 1975 року у Вінницькій області. Він був спокійним і добрим хлопчиком, його любили і поважали вчителі і вихователі. В 1978 році Олег пішов до школи у Крижополі, що на Вінниччині. А вже у 1981 сім'я переїхала на Херсонщину. І у 4 клас Олег пішов у Таврійську, що близь Нової Каховки. Закінчив школу і вступив до судомеханічного техніку. З дитинства він дуже захоплювався технікою. В 13 років вже міг керувати татовою машиною. Отримавши диплом технікуму, Олег пішов у армію. Службу проходив у місті Капусний Яр, що у Росії. На службу ніколи не скаржився. У його листах завжди був оптимізм. Відслуживши, Олег одружився, в сім'ї народились діти, для яких він завжди був прикладом і коханим батьком. Його робота завжди була пов'язана з автомобілями. У Олега було багато захоплень, він любив рибалку, а ще збирати гриби. Знав усі грибні місця і дуже добре орієнтувався у лісі. А ще він дуже любив тваринок, кішок і собак. І оскільки завжди жили у приватних будинках, то й домашні улюбленці були поруч. Олег Грибінський був дуже доброю і відкритою людиною, але завжди міг захистити свою сім'ю. Мав загострене чуття справедливості. А ще він ніколи не здавався. Навіть там, де було нестерпно важко, на передовій, Олег усміхається. Навіть не поцарапаємо, не переживайте. Дружина загиблого і досі не може повірити, що залишилась одна. Вона звикла, що чоловік завжди поруч, підтримає і допоможе. Приготує смачний обід, а ввечері вони разом дивитимуться улюблені фільми. Переважно комедії. А ще обов'язково своїй коханій дружині він подарує квіти. Квіти постійно. Тепер мені доведеться квіти дарувати йому, носити квіти. Важко без нього. Це як, знаєте, паде небо, а ти його тепер несеш. Вже ніхто і ніколи не почує його голосу та не побачить щирої і ласкавої усмішки. Але завжди він буде у пам'яті рідних та друзів. А також усіх тих, хто хоче жити у мирі та спокої, хто цінує власну свободу і незалежність та розуміє, що їх життя покладені за мир і майбутнє нашої країни.